Чи замислювались ви, про що пам'ятають гори, коли вечірній туман огортає їхні схили? Глибоко під корінням вікових лісів прихована таємниця, яка офіційно змінила історію світу у 24-му році. Ми з вами вирушаємо туди, де наші пращури вперше подивились у небо Європи 1 400 000 років тому. Закарпаття. Береги річки Тиси. Пологий пагорб, вкритий лісом над тихою водою. Туман, що стелиться долиною вранці. Запах хвої і вологої землі. І чогось давнього. Такого давнього, що у нас немає слів, щоб це назвати. Тут, саме тут, на цьому пагорбі, поблизу села Королево, стояла перша людина Європи. Не в Іспанії, не в Італії, не у Франції, тут, на землях сучасної України. І це не версія і не гіпотеза, це наукове відкриття, опубліковане у найпрестижнішому науковому журналі світу Nature у березні 24-го року. Вітаю вас у нашому нічному просторі «Шепіт давнини». Перш ніж ми зануримось у таємницю Королево, прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Це життєво важливо для розвитку нашого каналу. Підпишіться на «Давня історія України. Шепіт давнини» та активуйте дзвіночок. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався правду про велич наших пращурів. І за нашою традицією, напишіть у коментарях, з якої країни чи міста ви мене зараз слухаєте, і яка у вас зараз година. Ваші відповіді зігрівають серце нашого проєкту. Гори чекають. Тиса тихо тече. Починаємо подорож у найглибше минуле. Де знаходиться Королево? Давайте спочатку познайомимось з цим місцем. Закарпатська область, Виноградівський район, невелике село Королево на березі річки Тиси. Місце, де Карпати поступово переходять у Закарпатську низовину, де гори вже не такі круті, але ще відчуваються. Їхні схили підходять близько і захищають долину від холодних вітрів. Тиса. Ця річка – одна з найважливіших у Центральній Європі. Вона бере початок у Карпатах і тече через Закарпаття далі. Її береги завжди були привабливими для людей. Вода, риба, родюча заплавна земля, захист від ворогів. Ріка сама по собі перешкода. Поблизу Королева є пагорб, що височить над долиною. Не дуже крутий, не дуже великий, але особливий. Він складається з вулканічних порід, базальтів, і у цих породах шари. 12 культурних шарів, що накопичувались протягом більш ніж мільйона років. 12 шарів, 12 епох, 12 моментів, коли різні люди різних епох приходили сюди і залишали свої сліди. Кожен шар – це не просто камінь, це підпис. Людський підпис, залишений на цьому пагорбі сотні тисяч або мільйон років тому. Брама часів. Ось що таке Королево. Березень 24-го року. У журналі Nature, найпрестижнішому науковому журналі планети, з'являється стаття. Міжнародна команда вчених публікує результати дослідження. Висновок. Стоянка Королево в Україні є найдавнішим відомим місцем перебування людини в Центральній і Північній Європі. Вік найдавнішого шару – приблизно 1 400 000 років. Це відкриття переписало підручники. До цієї публікації вважалось, що найдавніші сліди людини у цій частині Європи набагато молодші. Королево відсунуло межу людської присутності в Центральній і Північній Європі більш ніж на 1 000 000 років назад,
1 400 000 років. Спробуйте відчути цю цифру. Якщо 1 рік – це 1 секунда, то 1 400 000 років – це 16,5 діб безперервного рахунку, вдень і вночі, не зупиняючись. Саме стільки часу відокремлює нас від тих перших людей, що стояли на королівському пагорбі і дивились у карпатське небо. Хто зробив це відкриття можливим? Передусім, Владислав Гладилін. Видатний український археолог, що дослідив Королево ще в радянські часи. Він розкопав ці шари і описав їх, і зрозумів їхнє значення. Але тоді ще не було методів точного датування. Сучасна наука завершила його роботу, і результат приголомшив світ. Як вчені визначили вік Королева? Яким методом отримали цифру 1 400 000? Відповідь – космічне датування. Метод, що звучить як наукова фантастика, але є реальною і точною науковою методикою. Все починається з космосу. Зі Сонця і зірок, що постійно бомбардують Землю потоками частинок. Ці частинки, космічні промені, потрапляють в атмосферу і взаємодіють з нею. Коли кварцеві мінерали знаходяться на поверхні Землі, вони опромінюються цими частинками, і у них накопичуються певні ізотопи – нукліди. Берилій-10 і алюміній-26, якщо говорити конкретно. Але коли кварц ховається під землею, опромінення припиняється. Нукліди, що накопичились, починають розпадатись з відомою швидкістю. Вчені беруть зразок кварцу з певного шару, вимірюють кількість нуклідів, що залишились, і за формулою розрахунку радіоактивного розпаду обчислюють, скільки часу зразок пробув під землею, тобто скільки часу тому цей шар був похований. Це і є дата, не приблизна і не умовна, вимірювана і відтворювана. Саме цей метод застосувала міжнародна команда вчених до зразків з Королева. І результат – 1 400 000. Космос підтвердив те, що підозрював Гладилін. Королево найдавніше. Хто вони були? Ті перші люди, що прийшли до Королева 1 400 000 років тому. Гомо еректус – людина прямоходяча. Один з наших пращурів – не прямий, але близький. Гомо еректус з'явився в Африці приблизно 2 мільйони років тому. Це була вже людина у багатьох відношеннях. Ходила прямо на 2 ногах, звідси і назва. Мала значно більший мозок, ніж попередні види. Виготовляла знаряддя, вміла користуватись вогнем і мігрувала. Виходила з Африки і поширювалась по теплих регіонах Євразії. Ми знаходимо сліди Гомо еректус у Грузії, на Кавказі, в Ізраїлі, в Індії, в Китаї, на острові Ява, а тепер у Королеві, на берегах Тиси, у Карпатах. 1 400 000 років тому група Гомо еректус прийшла до цього пагорбу. Можливо, вони мігрували вздовж річок. Ріки завжди слугували дорогами для ранніх людей. Тиса привела їх сюди. Як вони виглядали? Нижчі за сучасних людей, масивніший скелет, нависаючі надбрівні дуги, більш витягнутий череп, але прямоходячі, але з руками, що тримали знаряддя, але з очима, що дивились на той самий карпатський горизонт. Прадавній корінь буття – ось звідки він, з цього пагорбу над Тисою. Чи відчуваєте ви зв'язок із тими, хто 1 мільйон років тому стояв на цій самій землі? Напишіть у коментарях. 12 культурних шарів Королева – це не просто архівний запис. Це жива книга, написана самою землею. Кожен шар – окрема сторінка, окрема епоха, окремі люди, що приходили сюди з різницею у сотні тисяч років. Найнижній шар – найдавніший. 1 400 000 – Гомо еректус.
грубі кам'яні знаряддя, відщепи і скрипки і рубила, прості, але функціональні, достатньо, щоб обробити шкіру і нарізати м'ясо і зламати кістку для мозку. Наступні шари молодші, але все одно сотні тисяч років. У них вже інші знаряддя, більш витончені, інші технології обробки каменю. Люди змінювались, еволюціонували, але поверталися до королева знову і знову. Верхні шари вже неандертальці, і нарешті Homo sapiens – ми. Ця послідовність неймовірна. Один пагорб над одною річкою, що збирав людей різних видів і різних епох протягом більш ніж мільйона років. Чому вони поверталися? Чому саме це місце? Можливо, вулканічний камінь, базальт і андезит, що виходять на поверхню у королеві, ідеальний матеріал для виготовлення знарядь, твердий і однорідний, і добре розколюється. Можливо, розташування. Пагорб над річкою, хороша точка спостереження, видно здалеку, захищено з одного боку водою. Можливо, щось ще, щось, що ми ще не розуміємо. Чому люди приходили до Карпат? Чому саме цей регіон притягував різні покоління пращурів протягом мільйона років? Відповідь – льодовики. Протягом останніх 2 мільйонів років Земля пережила кілька десятків льодовикових епох. Великі льодовики наступали з півночі і покривали льодом величезні простори Євразії. Потім відступали. Потім знову наступали. Під час льодовиків більшість Центральної і Північної Європи була непридатна для проживання. Лід, тундра, пронизливий холод. Але Карпати особливі. Гірський масив, що захищає Закарпатську долину від холодних північних вітрів, де клімат м'якший, ніж на рівнині, де навіть у льодовикову епоху можна було вижити. Карпати були рефугіумом, притулком, місцем, де зберігалось тепло, коли весь інший континент замерзав. Тиса і її притоки забезпечували воду і рибу. Долина давала їжу і місця для полювання, гірські схили – захист і сировину для знарядь. Саме тому сюди поверталися покоління за поколінням. Коли льодовит відступав, люди могли прийти з півдня. Коли знову наступав, ті, хто залишився в Карпатах, виживали. Королево – це не просто стоянка, це місце виживання. Місце, де людство пережило льодовикові епохи на землях сучасної України. Але чому протягом сотень тисяч років різні покоління пращурів поверталися саме на цей пагорб, наче він мав магнетичну силу, яку ми лише зараз починаємо розуміти через аналіз нуклідів та космічного випромінювання? Це питання, що хвилює вчених. І відповідь складна і багатошарова, як самі шари королева. По-перше, камінь. Вулканічні породи пагорбу, базальт і андезит – це ідеальна сировина для кам'яних знарядь. Тисячоліттями і мільйонами років люди шукали хороший камінь. Добрий камінь – це виживання. Це ніж і сокира, і скрибок. Без хорошого каменю ти вразливий. Королівський пагорб – це природне родовище інструментального матеріалу. Люди знали про нього, передавали це знання і повертались. По-друге, стратегічне положення. Над річкою, з хорошим оглядом, з захистом від хижаків з одного боку. По-третє, і це найзагадковіше, може щось у самому місці. Місця, що притягують людей через тисячоліття, реально існують. Вчені фіксують це явище в різних регіонах світу. Певні місця збирають людей незалежно від епохи. Може, королево одне з таких місць. Місце, де щось у самій землі і в самому повітрі говорить людині. Ти тут у безпеці. Тут твоє місце.
Підпишіться на канал Давня історія України «Шепіт давнини», щоб не пропустити нові відео. Що конкретно знаходять при розкопках Королева? Які сліди залишили ті перші люди? Кам'яні знаряддя. Тисячі кам'яних знарядь різних епох – це головна знахідка Королева. Найдавніші – з нижніх шарів, грубі відщепи і скрипки, знаряддя, виготовлені у ашельській традиції, одній з найдавніших відомих технік обробки каменю. Ашельські рубила – великі симетричні знаряддя у формі краплі, що використовувались для різання і рубання. Ці знаряддя – не примітивне тупання каменем по каменю, це технологія. Майстер мав знати, як вдарити по камені, щоб відколоти відщеп потрібної форми. Потрібен кут, потрібна сила, потрібне розуміння структури каменю. Ця технологія теж передавалась від батька до сина, від старшого до молодшого. Не в словах, у діях. Показав – зроби так само. Це навчання. Це культура. Перша культура на землях України. З більш пізніх шарів більш витончені знаряддя, мустьєрська традиція неандертальців і, нарешті, знаряддя верхнього палеоліту – Homo sapiens. Еволюція технологій записана у шарах Королева. Від грубого рубила мільйонолітньої давнини до витонченого листоподібного вістря кількох десятків тисяч років тому. Це і є прогрес, записаний у камені. На берегах Тиси. Хто такий Владислав Гладилін? Людина, без якої відкриття 2024 року просто не могло статись. Видатний український, радянський і пострадянський археолог. Фахівець з палеоліту. Дослідник, що присвятив значну частину свого наукового життя вивченню найдавніших стоянок на теренах України. Гладилін розкопав Королево в другій половині ХХ століття. Він описав всі 12 культурних шарів. Він зібрав тисячі артефактів і систематизував їх. Він зрозумів, що Королево унікальне, що тут знайдено щось надзвичайно важливе. Але час і засоби не дозволяли точно датувати найнижні шари. Методи того часу не давали потрібної точності для таких давніх відкладів. Гладилін помер, не дочекавшись підтвердження. Але він залишив нам скрупульозно задокументовані матеріали. Колекції зберігались у музеях, описи в наукових звітах. І коли міжнародна команда вчених у 20-ті роки нашого століття вирішила застосувати нові методи датування до Королева, вони спирались на роботу Гладиліна. Результат опублікований у Nature. Це і його результат теж. Посмертне визнання людини, що знала, тут щось особливе. Просто не мав інструментів, щоб довести. Зараз є. І світ дізнався. Яку думку чи відчуття викликає у вас ця розповідь? Напишіть у коментарях. Давайте зупинимось. Відкладімо науку і методи, і датування, і просто побудемо там. Закарпаття. Вечір. Сонце сідає за карпатські хребти, і небо стає золотосяйним, рожевим, і помаранчевим, і пурпуровим. Пагорб над Тисою. Ви стоїте на вершині. Внизу річка блищить у вечірньому світлі, довкола схили вкриті лісами, повітря прохолодне і чисте, і трохи вологе від річкового туману, що починає підніматись. Тиша. Справжня тиша. Тільки вода, і птахи, і вітер. Ви кладете руку на базальтовий камінь. Він теплий від денного сонця. Цей камінь із тієї ж породи, з якої людина 1 400 000 років тому робила своє рубало. 1 400 000. Це число не вкладається у людську голову. Але цей камінь реальний. І він був тут тоді. І він тут зараз. Забутий шепіт пращурів. Він у цьому камені, у цьому повітрі.
у цій річці, що тече, як текла завжди. Золотосяйна тиша вечора над Тисою. Це і є відчуття королева. Ніщо не змінилось. Небо те саме, гори ті самі, ріка та сама. Лише ми інші, але ми тут, на тому ж пагорбі. Серед 12 шарів королева є і неандертальські. Сліди людей, що жили тут десятки тисяч років тому, вже після перших Homo erectus, але до появи Homo sapiens. Неандертальці. Народ, якому довго відмовляли у людяності. Їх зображали грубими і тупими, і нездатними до складного мислення. Але наука переглянула цей образ. Неандертальці ховали своїх мертвих, доглядали за хворими і пораненими. Скелети неандертальців часто показують загоєні важкі травми, які людина без сторонньої допомоги не пережила б. Вони прикрашали себе, знайдені сліди використання пігментів і прикрас. І вони мали мову, принаймні якусь форму мовного спілкування. Їхній мозок такий же великий, як наш, або навіть більший. Неандертальці королева сиділи на тому самому пагорбі, обробляли той самий базальт, дивились на ту саму Тису, і вони – частина нашої спадщини. Сучасна генетика показує, що Homo sapiens і неандертальці схрещувались. У сучасних людей неафриканського походження від 1 до 4% неандертальських генів. Неандертальці королева теж у нас. Дуже мала частина, але є. Брама часів пропускала всіх. І нарешті Homo sapiens – ми. У верхніх шарах королева – сліди наших прямих пращурів. Коли Homo sapiens прийшов до королева? Верхні шари датуються приблизно 30–40 тисячами років. Це якраз той час, коли Homo sapiens активно розповсюджувався по Європі. Homo sapiens прийшов до місця, де до нього вже стояли і Homo erectus, і неандертальці. Місця, де люди бували більше 1 мільйона років. Чи знав він про своїх попередників? Чи відчував щось особливе у цьому місці? Ми не знаємо, але він прийшов і залишив свій шар. 12. Останній. Або останній відомий нам, бо хто знає, може є ще щось, ще глибше, ще давніше. Homo sapiens у королеві – це ми. Ті самі люди, що потім побудували трипільські міста і виготовляли мізинські браслети, і ставили вали, і молились у священних гаях, і будуть сидіти і дивитись на відео про свою власну давню історію. Коло замикається. 1 400 000 років, і ми знову тут, на тому самому пагорбі над Тисою. Що означає відкриття королева для розуміння нашої історії і нашої ідентичності? Воно означає дуже багато. Більше, ніж просто цікавий науковий факт. До цього відкриття центр формування ранньої європейської людської присутності розміщувався у Південній і Західній Європі – Іспанія, Франція, Грузія на Кавказі. Тепер картина змінилась. Найдавніша відома точка людської присутності у Центральній і Північній Європі – Україна. Ми – не периферія Європи, ми – її центр, її початок. Коли людина вперше прийшла до Карпатських схилів, вона стала першою людиною Центральної Європи. Звідси, далі на північ і захід, поширювались наступні хвилі людей. Наша земля не молода і не нова, вона давня, незрівнянно давня, давніша за будь-які державні утворення, давніша за будь-які народи, що ми знаємо з історії. 1 400 000 років людської присутності – це таке коріння, яке не можна відірвати, яке не можна заперечити, яке записане у самій землі і підтверджене самим небом через нукліди і космічне випромінювання.
Ця земля наша не тому, що так вирішили якісь договори чи кордони. Вона наша, тому що тут жили люди від початку людської історії в Центральній Європі. Homo erectus вмів користуватись вогнем. Це одне з найважливіших умінь, що відрізняє нас від інших тварин. І це вміння вже було у тих перших людей, що прийшли до королева. Вогонь, тепло у льодовикову ніч, захист від хижаків, леви і гієни і ведмеді, що населяли Карпати того часу, бояться вогню. Але вогонь – це більше, ніж тепло і захист. Вогонь – це місце зустрічі. Навколо вогню збирається група, ділиться їжею, розповідає не словами, що можливо, а жестами і звуками те, що бачила протягом дня. Вогонь – початок суспільства. Уявіть ту першу ніч у королеві, 1 400 000 років тому. Невелика група Homo erectus, може 5, може 10 людей. Вони розпалили вогонь на вершині пагорбу над Тисою. Карпатська ніч навколо. Темна і холодна, і повна звуків. Вовки виють десь у долині, зірки над головою, ті самі зірки, що і зараз. І вогонь. Маленьке тепле коло у великій темряві. Ця сцена, вона у вашій крові. Ваші клітини пам'ятають той вогонь. Не конкретно, але загально. Пам'ятають, що вогонь – це безпека, що вогонь – це рідні. Золотосяйна тиша навколо першого вогню. Тиса. Ця річка – безмовний свідок усього, що відбувалось у королеві. 1 400 000 років вона тече повз цей пагорб. Весною широка і бурхлива, від карпатських снігів що тануть. Влітку спокійна і прозора. Восени темна від дощів. Homo erectus брав з неї воду, ловив у ній рибу, ще примітивними методами, але брав. Купався у ній влітку. Перебирався через неї, шукаючи нових угідь. Потім неандертальці, потім Homo sapiens. Ріка не змінилась. Люди змінювались, еволюціонували, ставали іншими видами і новими видами і нашим видом. Але Тиса текла. Є щось надзвичайно зворушливе у цій постійності. Ріка – як нитка, що з'єднує всі покоління, що жили тут. Вони всі пили її воду, всі дивились на її відображення, всі чули її шум. І сьогоднішні жителі Королева і Закарпаття теж та сама вода, та сама ріка, забутий шепіт пращурів, він у шумі Тиси. Прислухайтесь уважно. Окремі слова про роль Національної академії наук України у цьому відкритті. Відкриття Королева – не іноземне досягнення, це українська наука. Роботи Гладиліна проводились в рамках українських наукових установ. Матеріали зберігались у українських музеях. Українські вчені брали участь у підготовці публікації у Nature. Це важливо, бо часто великі наукові відкриття, що стосуються нашої землі, асоціюються з іноземними вченими або з науковими установами інших країн. Але Королево – наше, відкрите нашим вченим, досліджене нашою наукою, підтверджене нашими колегами у міжнародній команді. НАН України продовжує роботу, продовжує досліджувати найдавніші пам'ятки на наших теренах, у складних умовах і продовжує, бо розуміє, це не просто наука, це наша ідентичність. Кожне таке відкриття – це аргумент, вагомий, незаперечний аргумент, записаний у самій землі. Аргумент про те, хто ми є і яка ця земля. 1 400 000. Ця цифра говорить більше, ніж будь-які слова. Чи є в нас пряма генетична спорідненість з Homo erectus, що жили у королеві? Питання складне. Homo erectus – не прямий предок Homo sapiens. Між нами і ними ще кілька проміжних видів, включно з неандертальцями
і денисівцями. Але зв'язок є. Не прямий, але реальний. Гомо еректус, що жили у Королеві, були частиною великої популяції, що мігрувала Євразією. Частина цієї популяції дала початок лінії, що зрештою привела до Гомо сапіенс через проміжні форми. Це як велике генеалогічне дерево. Гомо еректус – не наші батьки і не дідусі, але наші дуже давні дядьки або двоюрідні прадіди у еволюційному сенсі. Їхні гени не в нас напряму, але їхня еволюційна лінія пов'язана з нашою. І є більш конкретний зв'язок – через неандертальців. Ті неандертальці, що жили у Королеві пізніше, вони схрещувались з Homo sapiens, і ті гени, вони в нас є. Тобто, частка Homo sapiens, що жили у Королеві, можливо, і є нашими буквальними пращурами. Їхні нащадки залишились у Карпатах і змішались з пізнішими хвилями людей. Через тисячоліття і мільйони років ця земля і ці люди стали нами. Королево досліджене не повністю, далеко не повністю. 12 культурних шарів – це те, що вже відомо. Але хто знає, чи немає 13-го, 14-го, ще глибше, ще давніше? Методи датування вдосконалюються. Метод Нуклідів, що дав нам дату 1 400 000, це відносно новий метод. Що принесуть методи наступного покоління? Також, Королево – одна з відомих стоянок у регіоні. Але скільки невідомих? Скільки пагорбів над тисячами закарпатських і карпатських річок ховають у своїх шарах сліди перших людей? Підводна археологія – дно Тиси і її приток. Річкові відклади теж зберігають артефакти. Там теж можуть бути знахідки. Сучасні неінвазивні методи – лідар, радар, дистанційне зондування. Вони дозволяють виявляти потенційні місця стоянок без розкопок, скануючи рельєф і підповерхневі структури. Закарпаття і Карпати ще не відкрили всіх своїх таємниць. Можливо, найбільше відкриття попереду. І коли вони станеться, вони теж будуть нашими, знайдені на нашій землі, нашими вченими, для нашого розуміння нас самих. Засинаючи сьогодні, подумайте, ми не випадкові гості на цій землі. Ми прямі спадкоємці тих пращурів, хто вистояв проти льодовиків та хижаків 1 мільйон років тому. Ця сила тече у вашій крові. Ви вдома, на найдавнішій землі континенту. Ми пройшли довгий шлях сьогодні, від карпатського вечора над Тисою до 1 400 000 років у глибині. Від перших грубих рубал Homo erectus до наукової статті у Nature у 24-му році. Ми дізнались про Владислава Гладиліна, що розкопав Королеву і передав нам свою роботу, про космічне датування через нукліди, що підтвердило його здогадки, про 12 шарів, що є 12 розділами найдавнішої книги, написаної на нашій землі. Королево змінило карту давньої Європи, поставило Україну у центр, не на периферію людської історії на нашому континенті. Це не привід для пихи, це привід для розуміння, для глибокого і спокійного розуміння, хто ми є і звідки ми є. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Поділіться з друзями, нехай більше людей знають про Королеву і про те, що Україна – початок Європи. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година і що вас найбільше вразило у сьогоднішній розповіді. До зустрічі у наступному відео.
Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!